Хвала Христу! У ефірі телепередача «Радості Євангелії». З вами я, ксьонц Роман Войцяхович, вікар парафії Узвяжання Святого Крижа у Лідзі. Тоє, що випрошує молитва, досягає пост, а милосердність отримлює. Брати і сестри, є три речі, на яких ґрунтується віра, на які обопирається побожність і триває цнота. Це молитва, пост і милосердність. Тоє, що випрошує молитва, досягає пост, а милосердність отримлює. Молитва, милосердність і пост. Ось три речі, які дають одна одної життя. Душа молитви – це пост, а життя посту – милосердність. Нехай ніхто їх не розриває, бо їх нелька отделити. Хто має тільки одну з їх або не має усього разом, той нічого не має. Таким чином, хто молиться, нехай постить. А хто постить, нехай проявляє милосердність, нехай вислуховує того, хто у просьбі своєї хоче бути почутим. Таким чином, він відкриває для себе вуші Бога, який ніколи не закриває їх на голос прошенняв. Нехай той, хто постить, зрозуміє пост. Нехай зауважає голодного той, хто хоче, каб Бог зауважив і ягоний голод. Нехай проявляє милосердність той, хто сподівається на милосердність. Хто шукає зычливості, нехай сам буде зычливий. Хто хоче нешта отримлювати, повинен сам давати. Негодно ж просити для себе того, у чим сам адмовляєш іншим. Чоловіче, нехай милосердність стане твоїм правилом. Тоді і ти вельми хутко, і так, як тільки хочеш, зведаєш велику милосердність. Будь же і сам таким же милосердним до інших. Тому молитва, милосердність і пост нехай будуть нашою одиною обороною у Бога. Нехай гэта буде наше одиное заступництво, одиная і трохсутная молитва за нас. Тое, що ми стратили праз пагарду, будем стараться вернуть праз пост. Ахвяруем праз пост нашыя душы, паколькі не можам ахвярваць Богу нічога больш вартага, як гэта пацвярджае прарок, кажучы. Ахвяра для Бога – дух пакорны, сэрцам пакорным і прыніжаным ты, Божа, не пагарджаеш. Чалавеча, ахвяруй Богу сваю душу і прынясі ў ахвяру дар посту, каб ён стаў чыстай ахвярай, святым прынашэннем і жывой ахвярай, якая і ў цябе застаецца і аддадзена Богу. Калі хтосьці адмовіць Богу ў гэтым дары, той не будзе апраўданы, паколькі ніхто не можа мець сябе як дар для ахвяры. Аднак, каб малітва і пост былі прынятыя, іх павінны падтрымліваць міласэрнасць. Пост не прынясе плёну, калі не будзе арошаны міласэрнасцю. Засуха міласэрнасці выклікае засуху посту. Як дождь для зямлі, так і міласэрнасць для посту. Пост выховае сэрца, ачышчае яго, выкараняе заганы, сяе цноты. Аднак, калі будзе не ставаць патокаў міласэрнасці, той, хто посціць, не збярэ пладоў. Калі посціш, памятай, што калі посціць міласэрнасць, дык посціць і твая ралля. А калі ты шчодры на міласэрнасць, ёю перапоўніцца і твой свіран. Чалавеча, глядзі, каб ты не страціў праз ашчаднасць, але назапашвай, раздаючы іншым. Чалавеча, даючы ў Богаму, давай як самому сабе. Бо чого не пакінеш іншаму, таго і сам не будзеш мець. Дзякую вялікі за ўвагу. Хвала Христу!